Доброго ранку. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 9 дітей. 3 хлопчика та 6 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 300 грам, найменша – 1 кілограм 500 грам. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому сталася одна дорожньо-транспортна пригода без потерпілих. На службу 102 надійшло 45 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили 23 випадки порушень правил дорожнього руху. Сьогодні на території колишньої садиби князів Сангушків у місті Ізяслав відбудеться фестиваль «Ізяслав Фест». Про це повідомляє директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Андрій Клименко. За його словами, одноденний фест проходитиме в рамках святкування Дня Європи в Україні. Цей свят – це і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяславі на території палацу Сангушків. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мотрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть ще виступати якісь місцеві гуртки, можливо, молодці виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для полуцінювачів, скажімо, духу. Музики. Ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталя Молдаван, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими стравами, куліш, шлик і тому подібне. Андрій Клименко додає, цей фестиваль має на меті привернути увагу до архітектурних пам'яток району. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться вже в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу хоча б там прибирають якийсь мусор, місцева влада ніяк не реагує. Фестивальні події на території садиби князів Сангушку розпочнуться о 16-й годині. Всеукраїнська щорічна акція «Велодень» відбудеться у цю неділю, 26 травня, у Хмельницькому. Про це повідомляє голова громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук. За його словами, учасники розпочнуть рух від площі поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка. Велосипедисти розпочнуть збори об 11-й. Об 11:30 ми розпочинаємо конкурсну програму і о 12 годині ми починаємо велопробіг по місту. Це буде вулиця Володимирська, Кам'янецька, Зарічанська, Шевченка, Старконівське шосе і вулиця Проскурівська. Це буде маршрут близько 8 кілометрів, нескладний, без підйомів, тому абсолютно і дорослі, і діти зможуть його подолати. О 13:00 фінішуємо велопробіг по місту, там саме біля Шевченка. І розпочинаємо, точніше, продовжуємо конкурсну програму і розіграш призів в лотереї. Віталій Поліщук каже, в місті така акція відбувається уже 12-й рік. Велодень – це не просто традиційний захід, це повноцінний перепис населення велосипедного. Тому що інші наші велопробіги, вони з іншої зовсім категорії. А «Велодень» показує те, наскільки в нас взагалі велосипедистів в місті і що їм дійсно потрібна велоінфраструктура. Перший «Велодень» приїхало близько 10-15 учасників, тому якщо зараз приїжджає від 500, то можна однозначно сказати, що кількість зростає. Рух транспортних засобів під час акції буде обмежений, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!